Віталій Миколаївич, управління взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи. Як скажете, сьогодні які є головні пріоритети в діяльності управління, яке ви очолюєте? Основними пріоритетами діяльності цього підрозділу є це налагодження тісної взаємодії між всіма правоохоронними органами та воєнізованими формуваннями, які сьогодні існують на території Сумської області, надання їм практичної допомоги, теоретичної і координація роботи правоохоронних органів в галузі законності, правопорядку та обороноздатності Сумської області. Ви говорите на налагодження роботи. От основна мета – координація цього всього, яка? Да. Як ми бачимо, сьогодні склалася така ситуація, як в Україні, так і в Сумській області, яка потребує постійного моніторингу тієї оперативної обстановки. Як наразі ми знаємо, що в Сумській області діє жовтий рівень антитерористичної загрози. З цією метою та на виконання частини 2 закону України про місцеві державні адміністрації, розпорядженням голови обласної державної адміністрації був створений штаб в галузі законності та правопорядку та обороноздатності Сумської області. До цього штабу увійшли всі правоохоронні органи, це і Національна поліція, і прокуратура, це і прикордонна служба, і податкова інспекція, тобто всі воєнізовані формування, які дислокуються на території Сумської області. Засідання такого штабу проходить раз на тиждень. В минулому році таких штабів проведено 44, в цьому році вже 12 штабів, у 2018 році вже проведено. Також одним з напрямків взаємодії є фінансова підтримка правоохоронних органів. Так, в області на сьогодні діє обласна програма «Правопорядок», яка розроблена на 2016-2020 роки. І мета цієї програми – це фінансова підтримка всіх правоохоронних органів та воєнізованих формувань на території Сумської області. Так, в минулому році з обласного бюджету за підтримки обласних депутатів, голови обласної державної адміністрації було виділено по цій програмі 4,5 мільйона на всі правоохоронні органи. А вже в цьому році ця робота значно покращилась, і вже за цей короткий період вже 4 мільйона було виділено по цій програмі. Як ми бачимо, така фінансова підтримка, вона дає свої позитивні результати, сприяє покращенню роботи правоохоронних органів. Тож, взаємодія з правоохоронними органами, от як скажете, наскільки ефективна робота в цій сфері? Я вам скажу, що в нашій області, якщо порівнювати нашу область з другими областями, то ми займаємо лідируючі позиції в напрямку взаємодії. В нашій області нема таких конфліктні ситуації між правоохоронними органами. Повністю всі правоохоронні органи, які на сьогодні є, і керівники цих правоохоронних органів в рамках взаємодії виконують всі поставлені завдання. Як на сьогоднішній день вирішується питання територіальної оборони? Всі ми знаємо, що Сумщина має чимало кілометрів спільного кордону з Росією. Це дуже на сьогодні актуальне питання, і я, як очільник управління по взаємодії з правоохоронними органами, безпосередньо організовую роботу по налагодженню командно-штабних навчань в області. Так, ми спільно з обласним військовим комісаріатом в минулому році таких навчань проведено 8. До таких навчань залучаються командування АК «Північ», командування сухопутних військ. Також такі навчання проходять під керівництвом голови обласної державної адміністрації Миколи Олексійовича Клочка, голови штабу територіальної оборони. Останнє навчання, яке ми проводили, це
вже було зразкове навчання, куди залучали всі військові комісари всієї України, а командуванням АК «Північ» була Сумська область по підготовці таких навчань, відзначена найкращою областю серед всіх областей, яка їм підпорядкована. Тобто територіально ми захищені на сьогоднішній день, ми можемо бути спокійними? Також були проблемні питання в минулому році. Це з цього питання, це налагодження спецзв'язку між і координація між всіма правоохоронними органами, але завдяки підтримки голови обласної державної адміністрації, депутатського корпусу були виділені кошти понад 200 тисяч, і цей зв'язок був в минулому році зроблений, да, і таких питань вже проблемних у нас не виникає. Чи маєте сьогодні взаємодію з підрозділами, які виконують бойові завдання на сході України? Як допомагаєте сьогодні їм? Таке питання, яке зараз знаходиться безпосередньо на контролі у Миколи Олексійовича, і я, керівник управління, безпосередньо опікуюсь цим питанням. Це не просто пусті слова, а це реальна допомога. І, наприклад, якщо брати 2017 рік, то ми неодноразово виїжджали з керівництвом обласної державної адміністрації на схід нашої держави. Були в 27-й бригаді, в 58-й бригаді наших сумських. Надавали їм як матеріальну допомогу, як гуманітарні грузи туди возили, так і возили наші обласну філармонію для проведення там на передовій, а безпосередньо в Кримському, де йшли там бойові дії, і для підняття наших бійців бойового духу проводили там концертні програми і таке інше. В цьому році ми також разом з головою обласної державної адміністрації відвідали місто Краматорськ, Мар'янку, де відвідали наших сумських прикордонників, відвезли туди вантаж гуманітарний понад 200 тисяч. Зустрілися з керівництвом, поспілкувалися з нашими сумськими хлопцями. Тобто ця робота активно ведеться, і для нас дуже велика честь надавати допомогу таким хлопцям. Про обласні державні адміністрації діє обласна спостережна комісія. Що це за комісія і які її основні завдання? Основними завданнями такої комісії – це громадський контроль за дотриманням прав та свобод засуджених. У нас на сьогодні є 4 установи в Сумській області виконання покарань. Це 116-та установа, 56-та установа в місті Рамни, державна установа, Конотопський управний центр, Сумський слідчий ізолятор. Одним з проблемних питань, які підіймала комісія в цьому році та в минулому році, це закриття Шостянської виправної колонії в рамках реформи, яка зараз відбувається пенітенціарної служби. Позиція обласної державної адміністрації все ж таки була залишити цю установу. Да, дійсно, там є проблемне питання про виділення монастиря, але його можна було виділити, і голова обласної державної адміністрації неодноразово звертався до міністра юстиції, до кабінету міністрів, щоб все ж таки колонія залишилась. І люди, які там працюють, не були забезпеченими робочими місцями, а засуджені, які там відбувають покарання, не були переведені до інших областей, що значно ускладнить виїзд родичів на побачення. Але зараз Міністерством юстиції було прийнято рішення, і Шостянська управна колонія підпала під повну ліквідацію. Це понад 250 осіб залишиться без роботи, і засуджені, які там відбували покарання, понад 1000 осіб будуть переведені до інших областей. Наразі в Україні проходить весняна призовна кампанія. Як організований призов громадян на строкову військову службу у нас в області? Чи виконуємо ми показники і які позиції займає Сумщина сьогодні у порівнянні з іншими?
З метою якісного виконання призову головою обласної державної адміністрації було створено обласну призовну комісію. Також такі призовні комісії були створені в районах. Ми виконували на 100%, тобто державні завдання. Зараз ще зарано казати, як буде виконане завдання, але вже ми можемо сказати, що 90% призовної кампанії вже виконана. Тобто ми зробимо всі зусилля, щоб ця призовна кампанія була виконана на 100%. З цією метою також обласною державною адміністрацією було надано ряд допомоги обласному військовому комісаріату. Це і грошові кошти для забезпечення призовників до безпосередньо до несення служби, до навчальних бойових частин. І ми можемо впевнено сказати, що всі призовники, які сьогодні призиваються, не будуть залучатися до операції об'єднаних сил, яка вже по-новому називається. Раніше це була АТО, да. І вони можуть після проходження служби мати ряд переваг. Це і служити подальшому за контрактом, і робота правоохоронних органів. Чи залишається актуальним набір на військову службу за контрактом? Стосовно відбору громадян на військову службу за контрактом, управління по взаємодії з правоохоронними органами дуже якісно виконує цю роботу, і за останні 17 та вже перше півріччя 18 року ми кожного місяця державне завдання за контрактом виконуємо на 100%. Тобто люди мають бажання служити, держава забезпечує їх відповідним грошовим забезпеченням. Так, в 17-му році було підписано контракт з 1100 осіб по Сумській області, і в 18-му році вже підписано контракт, 357 осіб підписала. Переваги, які на сьогодні є, це грошове забезпечення понад 8 тисяч особи, які йдуть на службу за контрактом. Також військовослужбовцям, які несуть службу в зоні об'єднаних сил, ще 10 тисяч доплачується за несення служби в бойових умовах. Також за ними залишаються робочі місця, які вони перед цим займали. Безоплатна кваліфікована допомога надається таким військовослужбовцям. А також військовослужбовці мають право виходу на пенсію, відслуживши 25 років. Таким чином, думаю, контрактна служба може зацікавити патріотично налаштованих громадян від 18 до 60 років.